OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Одурів та відірвався від реалій. Путін не розуміє місця рефії в сучасному світі і своїм викликом об'єднав Захід навколо світового порядку. Той рівень уваги світу до України він не тому, що в нас дуже гарна, сильна чи слабка влада. Це тому, що Путін 2 роки сидів у бункері і остаточно одурів від своїх маніакальних ідей, відірвавшись від реалій світу. Він додумався кинути виклик усьому Заходу. Ми знаємо, що в 2014 році вони хотіли отримати більше, ніж вони отримали. Мінімум пів України вони хотіли отримати. Путін про це публічно говорив. І ці плани нікуди не поділись. Рефія їх хоче реалізувати. Путін нічого кращого не придумав, як кинути виклик Заходу. Але він, напевно, не до кінця розуміє реалії сучасного світу і місця рефії в ньому. Захід в десятки разів потужніший, ніж Росія. У Росії ВВП 2 трильйони доларів, у Об'єднаного Заходу понад 40. Це у 20 разів більше. Крім того, рефія в 2014 році впала в ВВП. Путін почав висувати якісь неадекватні вимоги. Він не розраховував на те, що Захід не готовий розмовляти з ним в такому тоні. Він об'єднав Захід не тільки навколо України, але й навколо світового порядку, системи безпеки в Європі після Другої світової війни, які ні за яких умов не можна порушувати. Західні політики розповіли Путіну, що буде з ним і його так званою елітою московською. І ми розуміємо, що це мільярдери доларові. Що буде з ними, їхніми родинами, яхтами, рахунками та офшорами. Те, що Путін зачаївся, нічого не означає. Кремль може вийти з переговорного процесу, звинувативши Україну у військовій провокації, чи самотужки її створивши. Тож тут основне не добра воля Путіна, а ціна питання як військового, так і економічного. Сторони глибоко стурбовані серйозними викликами у сфері міжнародної безпеки, виходячи з того, що долі народів усіх країн взаємопов'язані. Жодна держава не має і не повинна забезпечувати свою безпеку у відриві від безпеки всього світу і коштом безпеки інших держав. Зі спільної заяви Сі Цзіньпіна та Путіна. Проте, чи Пекінська Олімпіада стане на заваді Кремлю, якщо буде ухвалене стратегічне рішення про напад, і чому змінилась путінська риторика, російський публічний інтелектуал, автор книги «Джугефілія» Дмитрій Орешкін. Вітаю вас, шановний Дмитро Борисовичу, в студії телеканалу «Еспресо». Останні кілька днів я буквально з олівчиком читаю виступи Путіна. Ми в Україні надзвичайно болісно і тривожно сприймаємо останні події. Так от, в мене з'являється враження, що Путін дещо змінив свою риторику. На вашу думку, що спровокувало чи спричинило до такого певного путінського розвороту, якщо він справді має місце бути? Я думаю, что Путин встретился с неожиданным для себя консолидированным сопротивлением Запада, с жесткими заявлениями и поступками, а он рассчитывал как раз на то, что Запад слаб, дезориентирован, расколот. И именно в такой ситуации резкие решительные действия, которыми Путин всегда славился, могут принести ему успех. Получилось ровно наоборот. НАТО проявило готовность к жестким действиям, не приняло российского ультиматума. И теперь у Путина очень сложная ситуация. Начинать войну он не может. Пугать Украину и Запад концентрацией войск тоже не получается, потому что к этому уже все привыкли. Отступать он не может без потери лица. Поэтому он должен перевернуть ситуацию и объяснить, чтобы сохранить лицо, что он победил. Но в то же время я не стал бы слишком радоваться, потому что есть основания думать, что да, как я и раньше говорил, я сохраняю эту точку зрения, Владимир Путин к большой, настоящей войсковой операции не готов, не был готов, и войны он не хочет. Но просто так сказать, что извините, я проиграл, он тоже не может. Поэтому он сейчас, да, говорит о том, что, конечно, он будет победителем в этой ситуации, потому что спасет мир, но он не сможет не отомстить Украине за вот это довольно очевидное, во всяком случае, поражение в информационной войне.
где он всегда был силен как никто. Так что я думаю, расслабляться оснований нет ровно никаких, и будут нанесены удары самых неожиданных направлений. Я имею в виду удары не военные, а политическое, экономическое, информационное, инфраструктурное давление на Украину, просто потому что Путин никогда никому ничего не прощает. Другий момент, який свого часу описали, власне, ви, так, що Путін намагається не робити те, чого від нього чекають. Ну і, відповідно, зараз, немов би, всі з полегшенням видихнули, бо, мовляв, надійшли сигнали, що під час Пекінської олімпіади наступу не буде. А можливо, якраз навпаки, оця от теперішня тактична дипломатична пауза може перейти в якусь військову провокацію. Здесь ваша правда, потому что у нас есть печальный опыт грузинской войны, как раз когда Владимир Путин был как бы не при делах и уехал как раз по олимпийским соображениям далеко от страны. И как бы получилось помимо него. Тогда он был премьер-министром. Сейчас может быть такая же ситуация. Он в Пекине, а тем временем какие-нибудь ополченцы получат коварный удар со стороны Украины по деревне, которая называется Майнило. Або по Гляйвицу бомбануть. Да, или что-нибудь похожее может произойти. И тогда он как бы с большим разочарованием будет вынужден начать операцию по принуждению к миру. Так что варианты могут быть разные. І Шойгу на місці лишається. Не летить Шойгу в Пекін. Да, Шойгу при ділах, і воєнна опасність перейшла, мені кажеться, із вот этой раздутой спеціально пропагандистской угрозы в другое качество. Удары будут не военные, но будут весьма болезненные и связаны могут быть с там, провокациями на белорусской границе, потому что Путин в таких ситуациях всегда действует через прокладки. Прокладкой может быть Лукашенко. Или другой прокладкой может быть ДНР, ЛНР. Или третьей прокладкой может быть господин Орбан, который создаст там дополнительные трудности Украине на соответствующей границе. Не военные, конечно, там скорее газовые или этнические проблемы могут возникнуть. Но в любом случае в Кремле очень постараются сделать Украине как можно некомфортнее и больнее. Шановний Дмитро Борисович, а на вашу думку, що стало основним стимулом згортання відкритої військової акції? Рубль упав, настроєння путінської частини електората слабеє, він втрачає популярність. В Росії не хочуть війни з Україною, що би про це не говорили средства масової інформації. Совершенно точно, в Росії ніхто не хоче гробів, і більшості населення завжди подобається кого-то побеждать. Но если за это придется платить жизнями своих детей, деньгами, рублями, которые падают, снижением уровня жизни, то это не то, что Путину нужно. Поэтому сейчас ситуация серьезно поменялась, потому что Путин просчитался с тем, что смелость или там наглость города берет. В данном случае этого оказалось недостаточно для того, чтобы взять города. И я думаю, что в ближайшие недели в Кремле будут искать какие-то другие способы давления на Украину. Но они, конечно, найдут какие-то способы, поэтому еще раз хочу сказать, расслабляться ни в коей мере не надо.